Хтось з батьків мені подарував ось такі маленькі штучки паперові. Я не знала, для чого і як їх можна використати, і довго їх зберігала. Нарешті я придумала і намалювала з одного боку писанкові елементи. Ось у нас жуки, мальва Київщина, сонце Черкащина, павуки або тригвери, це грабельки Львівщина, курячі лапки. І пропоную дітям з іншого боку перемалювати. Ось що виходить. Рибки. Ось дитинка перемалювала. Ось вишні. А ось перемалювала. Ось жучки перемальовані. І ось ще вишні. Ось у нас такого добра дуже багато, на щастя. Довго ми чекали і думали, що з того можна зробити. Нарешті є корисна робота така. Учні, які добре малюють, вони мені допомагають. Вони беруть приклад і мені малюють зірочки. А маленькі дітки з іншого боку перемальовують.